А чому ти так на мене здивовано дивишся? В Україну подібні пристрої будуть купувати і будуть купувати вагонами. Але я сподіваюся, що люди перед тим, як купити подібний девайс, подивляться все-таки це відео. При таких характеристиках цей пристрій має досить низьку ціну 349 євро, мінус 12% знижка. Тобто вартість цієї станції буде щось біля 307 євро. Написано безкоштовна доставка, але, на жаль, безкоштовної доставки немає, доведеться замовляти через NP Shopping на склад, наприклад, в Польщу, і з Польщі самому завозити. Тож до 307 євро потрібно буде додати ще біля 2700 гривень доставка з Європи. І виходить, що з доставкою в Україну вона буде коштувати 19,5 тисяч гривень. Але зверніть увагу на те, що немає її на складі. А немає її на складі тому, що у мене вибрано розташування Україна. Для того, щоб з'явилась на складі, потрібно змінити країну. На українському складі її немає. Змінити країну, змінив на Польщу. І ось тепер вона з'явилась в наявності. Вихідна потужність цього девайсу 1000 Вт, але з потужністю є деякі моменти, зараз буду розповідати, і ємність 2009 Вт-годин. Промо-автоматика Bandera Power 1600 Вт-годин ємність, тобто на 409 Вт-годин менше, і 700 Вт потужність, на 300 Вт потужність менша, 56 тисяч гривень для населення. Це для цивільних, а для сил оборони 44 800, і я нічого проти не маю того, щоб підтримувати українського виробника. Сьогоднішній пристрій – це портативна зарядна станція від Databos, має інвертор 230 вольт з чистою синусоїдою. Всередині знаходиться літій-залізофосфатний акумулятор, але не такий, як намальований на картинці. Його можна заряджати від мережі, заряджається потужністю 1000 Вт, і цю потужність змінити не можна. Але також можна заряджати від сонця, максимум обіцяють 550 Вт, але з цим теж є деякі моменти. Корпус металевий, вага девайса 18,5 кг, зверху ручка для перенесення, ручка цю вагу витримує, і зверху табличка нагадування, що пристрій не любить, коли на нього подають зустрічний струм, він може елементарно згоріти. На передній панелі досить простий індикатор, який показує стан заряду акумулятора і вхідну та вихідну потужність. І також там є два червоні індикатори виходів. Щодо кнопок увімкнення, то є кнопка DC, вона вмикає виходи Type-C та DC, і є кнопка On-Off. В неї подвійне значення. Коротким натисканням ви вмикаєте або вимикаєте станцію, а довготривалим натисканням вмикаєте виходи змінного струму. Також є роз'єми USB-A на 18 Вт максимум і Type-C максимум на 30 Вт. Є два роз'єми DC 5,5 на 2,1, напруга 12 вольт і максимальна сумарна потужність 24 Вт. І у цих роз'ємів напруга на виході рівно 12 вольт. Зазвичай в портативних зарядних станціях на подібних роз'ємах щось біля 13,8 вольт. Корпус зроблено непогано, по бокам стоять металеві панелі з вентиляційними отворами, і лише з одної сторони стоять вентилятори. Вентилятори настільки потужні, що і кота здувають, і шумливі при цьому. З іншого боку буде вхід від мережі 230 вольт, два виходи змінного струму і вхід для сонячних панелей. В характеристиках цієї моделі є номінальна напруга акумуляторної батареї і номінальна ємність 6,4 вольта 314 Ампер годин. Мінімальна напруга на батареї буде 5,6 вольт. Якщо 1000 Вт поділити на 5,6 вольт, то ви отримаєте струм 178 Ампер. І це струм без врахування витрат на перетворення. З витратами на перетворення ви отримаєте струм щось під 200 Ампер максимум. Струм під 200 А – це дуже великий струм. І при такому струмі будуть і втрати великі, і розігрів всередині компонентів теж буде дуже великий. І вентилятори тут працюють лише в одному режимі. Вони або увімкнені, або вимкнені, і видають шум під 70 дБ. Точно такий самий шум видає 6 кВт інвертор, який заряджає акумуляторну батарею струмом 80 А. Якщо розряджати станцію невеликою потужністю, щось біля сотні Вт, то станція приблизно 10 хвилин не вмикала вентилятори, а потім вона їх вмикає і вмикає вже на дуже довго. Якщо розряджати станцію потужністю в 200 Вт, то приблизно 7-8 хвилин теж вона буде працювати тихо, а потім увімкне вентилятори. З таким шумом подібна зарядна станція – це точно не квартирний варіант. І вентилятори у цього девайса такі досить противні, то шум чутно добряче. А в режимі ДБЖ обіцяють перемикання менше 20 мілісекунд, цього в принципі повинно вистачати, щоб комп'ютери не перезавантажувались. Щодо входів, то від входу сонячних панелей станцію можна заряджати напругами від 14 вольт до 55 вольт.
В бортовій мережі легкового автомобіля зазвичай 13,8 вольт, тож є такий варіант, що заряджатись ця станція від бортової мережі автомобіля не буде, але це потрібно ще перевірити. І зверніть також увагу на вхід змінного струму від 90 вольт до 280. Коли я оглядаю сонячний інвертор, то зазвичай я показую ось таку картинку. Це графік залежності потужності від вхідної напруги. Я його запозичив в інструкції з Zanetti, але в інших інструкціях він точно такий самий. Отже, якщо напруга в мережі буде менше 170 вольт, то пристрій буде зменшувати потужність. Це як вихідна потужність пристрою в режимі байпас, так і потужність заряджання. І заряджати акумуляторну батарею він начебто може при напрузі навіть в 90 вольт. І ось, на жаль, саме цей момент на цьому пристрої я перевірити аж ніяк не можу. Від мережі змінного струму при напрузі в ній 230-220 вольт цей пристрій буде заряджатись потужністю в 1000 Вт. Тобто на акумуляторну батарею він буде гнати щось біля 170-180 А. Також, якщо жоден з виходів не увімкнено, він буде через 10 секунд вимикатись. Кілька разів у цій станції я ловив неприємний глюк. Було у мене таке, що при спробі увімкнути виходи змінного струму я бачив піктограму червону на екрані AC. На самій станції клацала релешка, але на виході 230 вольт не було. І за тиждень користування я цей глюк зловив двічі. На жаль, на камеру зняти я його не зміг. Якщо його залишити увімкненим в мережу, то інколи він буде підзаряджати акумуляторну батарею. Графік заряджання пристрою і з мережі він майже бере під 1000 Вт до кінця заряджання. Потім у нього було маленьке підзаряджання до 200 Вт коротеньке, потім до 300 Вт коротеньке підзаряджання, а вже далі були взагалі маленькі непомітні підзаряджання. І якщо при заряджених акумуляторах він буде підключений до мережі, то бере він з мережі щось біля 20 Вт. Цей пристрій я залишав увімкненим в розетку на ніч і поміряв напругу на самій акумуляторній батареї. І от після заряджання напруга на акумуляторній батареї до вимкнення була 7,2 вольта. І це 3,6 вольта на елемент, що для літій-залізофосфатного акумулятора є дещо забагато. Біда в тому, що виробники цього пристрою зробили напругу заряджання 7,2 вольта і напругу плаваючого заряду поплавкову напругу теж 7,2 вольта. І це, до речі, дуже поширена помилка. Нагадую, що напруга літій-залізофосфатного елемента, який заряджено на 100%, складає біля 3,4 вольта, це в стані спокою. І плаваючу напругу бажано виставляти менше, ніж ця напруга. Тож, якщо ви плануєте довго користуватись цим пристроєм, то бажано з розетки після заряджання його через деякий час все-таки виймати. А ось тепер про вихідну потужність в 1000 Вт. У мене є чудовий тестовий пристрій – масляний радіатор. У нього є три положення. В першому він споживає 600 Вт, в другому 900 Вт і в третьому 1500 Вт. Це в тому випадку, якщо в мережі 230 вольт. Підключаю масляний радіатор до виходу станцію і вмикаю перший режим. 600 Вт споживання, напруга 224 вольта. Другий режим 890 Вт споживання, 224 вольта. І вмикаю третій режим 1500 Вт. І напруга на виході пристрою починає зменшуватись, і зменшувалась вона до 165 вольт. І подібний механізм зниження напруги при перевищенні споживання в 1000 Вт буде працювати лише з активними споживачами. Тобто до виходу цього пристрою можна підключити 1,5 кВт плитку або ж електричний чайник 1,5 кВт. І ці пристрої від цього виходу будуть працювати, але нагріватись при цьому вони будуть трішки довше, ніж якщо б нагрівались від 230 вольт. А от зарядна станція – це не 100% активний споживач. Я спробував зарядити її потужністю 1200 Вт і спрацював захист надатобосі. Тож зарядну станцію довелось заряджати потужністю 800 Вт. А розряджав станцію від 100% до 0% потужністю в 900 Вт. Через хвилин 40 такого розряджання напруга на виході почала зменшуватись. І вже під кінець заряджання напруга зменшилась до 205 вольт. І також при навантаженні в 900 Вт заміряв, скільки станція буде віддавати електроенергії. І кілька разів вона віддавала приблизно 1750-1790 Вт-годин. Тобто паспортна ємність акумуляторів 2009 Вт-годин, а станція віддає майже 1800 Вт-годин. І тут або втрати на перетворення дуже маленькі, чого просто не може бути, або ж літій-залізофосфатні елементи мають більшу ємність. І також перевіряв, скільки станція бере енергії при заряджанні, і бере вона стабільно 2500-2600 Вт-годин.
Тож ми з помічником підключились напряму до акумуляторної батареї і розряджали акумуляторну батарею до 5,6 вольт. І мій помічник був здивований тим, що акумулятори віддали 323 Ампер години. І зазвичай ці акумулятори можна розряджати не до 2,8 вольт, а до 2,5 вольт. Тобто ці акумулятори ще трішки віддали б енергії. Але і 323 Ампер години – це теж непоганий результат. Щодо заряджання станції від входу сонячних панелей, то станція починає заряджатись, якщо напруга на цьому вході буде вище 14 вольт. І при такій напрузі максимальний струм заряджання буде біля 15 Ампер. І якщо далі підвищувати напругу, то таким струмом станція буде заряджатись до того моменту, поки напруга не перевалить за 36 вольт. І якщо далі піднімати напругу, наприклад, до 50 вольт, то станція починає брати меншу потужність. Зараз ця станція працює від акумуляторів, потужність споживання 800 Вт. І на виході станції ідеальна синусоїда. Вмикаю міську мережу, і синусоїда міської мережі зовсім не ідеальна. Вимикаю міську мережу, і станція знову перейшла на живлення від акумуляторів. А тепер розберемо і подивимось, як воно зроблено. Всередині ось такий металевий каркас, збоку висить DC-перетворювач, і це перетворювач 6,5 вольт на 12 вольт. Цей перетворювач живить як USB-шні виходи, так і DC-шні виходи, тож не дивно, що вони не зробили 100-ваттний Type-C. Плату дисплея чіпати не будемо, там нас нічого не цікавить. Отже, металевий каркас всередині лише одна плата, і це плата MPPT-контролера, зарядного пристрою від мережі, інвертора. Також на цій платі зроблено балансир для акумуляторної батареї. Всередині металевого каркасу два акумулятори на 314 Ампер годин. І від акумуляторів до самого інвертора йдуть ось такі металеві шини. І це дуже хороший приклад того, як взяти неліквідні акумулятори великої ємності і зробити з них портативну зарядну станцію. На обох елементах QR-коди ретельно зачищені. Між елементами та навколо елементів є листки текстоліту. А тепер роздивимось, як зроблена сама плата. Два вентилятори, які живляться від 12 вольт. Підключені вони, до речі, до одного роз'єма, хоча поруч є ще один роз'єм. З іншої сторони є ще два роз'єми для вентиляторів, але вони не задіяні. Біля них є нерозпаяний роз'єм для Bluetooth-адаптера, самого Bluetooth-адаптера немає. Тож не здивуюся, що саме цю плату вони взяли з якоїсь портативної зарядної станції. І на цьому роз'ємі є живлення та RX TX. Тож теоретично можна під'єднати до нього яку-небудь платку на ESP32 і спробувати керувати за допомогою AT-команд. Вхід від батареї, тут є підсилення струмопривідних доріжок, є 11 конденсаторів 10 вольтних на 1500 мікрофарад, 9 запобіжників по 50 А, тобто сумарно 450 А, 8 транзисторів, і це транзистори, які розраховані на струм до 200 А і напруги до 30 вольт. Силовий дросель тут використано з плоского мідного дроту. На самому дроселі написано 6V4P1200VA, а це дроселі та конденсатори MPPT-контролера. А це вже високовольтна частина. Радіатор тоненький, на радіаторі стоять 6 транзисторів, і транзистори розраховані на струм до 20 А і напругу до 650 вольт. Дроселі теж зроблені з використанням плоского мідного дроту, поліпропіленові конденсатори, релешка на 16 А, ще одна синя, я так розумію, що це релешка, що за релешка, на жаль, прочитати не можна. А це пластиковий роз'єм виходу змінного струму. Роз'єм слабенький, погано тримається, поруч стоять дві клеми для виходу змінного струму, але чомусь виробник їх вирішив не використовувати. Поліпропіленові конденсатори і електроліти теж високовольтної частини. На самій платі є ось такий напис, але звідки ця плата, з якого пристрою, на жаль, встановити я аж ніяк не зміг. На платі також використано два мікроконтролери китайські від Giga Device. І біля кожного мікроконтролера є роз'єм для налаштування. У мене була проблема з цим девайсом, в якийсь момент я відкрив девайс і вирішив перевірити напругу на акумуляторах. І ось на першому акумуляторі була напруга більше 3,7 вольта, а на другому акумуляторі була в цей час напруга 3,48 вольт. Тобто різниця в напругах між елементами була 250 мВ. Тож я взяв G-Kong BMS, заживив її окремо і підключив до акумуляторної батареї. Це мені потрібно було і для вимірювання напруги під час заряджання та розряджання, і для балансування елементів. Струм балансування виставив 2 А. Це вже наступне розряджання та заряджання, і перша частина – це розряджений акумулятор. І ось в розрядженому стані різниця на елементах була 24 мВ.
Поставив на заряджання станцію, під кінець заряджання різниця в напругах на елементах склала 61 мВ. І 2-амперний балансир з такою різницею справився приблизно хвилин за 10. Це вже наступне розряджання і наступне заряджання. При розряджанні різниця на елементах склала 35 мВ, а при заряджанні взагалі різниці на елементах не було. І проблема саме моїй станції була саме в цьому роз'ємі. Це роз'єм балансира. Біля цього роз'єму є 3 тестові точки – BAT-S1, BAT-S2 та BAT-S3. BAT-S1 – це мінус акумуляторної батареї, BAT-S2 – це плюс першого елемента, а BAT-S3 – це плюс другого елементу. І от на BAT-S3 взагалі нічого не було. Проблема в мене була в контакті на роз'ємі. Вийняв, вставив цей роз'єм кілька разів, і на BAT-S3 з'явилась напруга. Тож про всяк випадок я придбав додатковий балансир 2S і підключив до станції. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео і сподіваюся, що ви побачили все про цю станцію. Вона дещо сиренька, є невеличкі гріхи, але своє навантаження станція тримає. І я точно знаю місце, де ця станція буде активно використовуватись. І нагадую, що якщо ви на сайті Databus бачите, що товару немає, не забувайте переключати країну на Польщу. І також, якщо цей промокод перестане працювати, то в описі під відео ви знайдете промокод на 10%. І ось на цьому точно все.